Перші, хто став на захист України. У Кропивницькому до Дня добровольця влаштували літературно-музичний вечір. Співали патріотичних пісень та читали авторську поезію і вірші українських класиків. На святі для добровольців побував і наш журналіст Володимир Іванченко. Наступному сюжеті. У музеї мистецтв для добровольців, які боронять Україну в складі ЗСУ, організували літературно-музичний вечір. Студентка Маруся підготувала уривок з поеми «Кавказ» Тараса Шевченка. Каже, неупалимі рядки Кобзаря влучно характеризують українських добробатів, які не злякалися і першими дали бій окупантам. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле. Не скує душі живої і слова живого. Саме завдяки цим людям ти, власне, тут стоїш, і ти можеш це розповідати спокійно, у відносному спокої. Це якась дяка і шана, яку словами не передаєш, це ти просто відчуваєш це, в тебе перехоплює подих від вдячності. Україномовна версія пісні «Воїни світла» зриває бурхливі оплески глядачів. Та композиції гурту «Океан Ельзи» Ігор з товаришем присвячують героїзму наших добровольців. Чоловік з команди творчих волонтерів, які допомагають збирати гроші на армію музичними концертами. Співак певен, музика теж зброя, яку не заглушити ворожими гарматами. Вона мотивує наших воїнів не здаватися в скрутні хвилини. Завжди виступати на таких заходах щемливо, того, що ти розумієш, що ці люди роблять для країни. Вони є справжніми патріотами того, що вони добровільно пішли і стали на захист нашої країни. І завжди, коли ти виходиш на сцену і співаєш для них, ти маєш розуміти, про що ти співаєш, і хочеш подарувати йому цю частинку душі, щоб вони зрозуміли, що не дарма вони відстоюють нашу незалежність. Не відриваючи очей від сцени, за виступами спостерігає доброволець Сергій. Чоловік пішов захищати Україну на фронт ще в 2014 році. А коли Росія пішла в повномасштабний наступ, знову взяв до рук автомат. З березня в складі 9-го добровольчого батальйону він пройшов крізь воєнне пекло, спиняючи агресора на Луганщині та Херсонщині. В жовтні після танкового обстрілу дістав важку контузію і зараз лікується. Та попри біль, все одно рветься скоріше повернутися в стрій. Там мої діти, я командир роти, і там 100 чоловік моїх дітей. От, і вони телефонують і питають, коли я там буду, вже скучили сильно. Сергій певен, саме добровольці, які сформували кістяк української армії, перші дні російської навали зруйнували плани ворога захопити Україну за 3 дні і продовжують зараз звільняти окуповані території. Це люди, які двигають силу, це сила селена. Кожен довіряє один одному. Чому? Тому що вони знають, що це доброволець, і він не зрадить. Він буде йти до кінця, його треба з бою витягувати, а він преться вперед. Творчий вечір влаштували, аби підтримати українських добровольців та подякувати за вклад у перемогу над загарбниками, пояснюють музейники. України не було б ще в 2014 році, якщо не ті хлопці і дівчата, які пішли на захист України. Вони першими прийняли на себе страшні бої на сході України. Концерт тривав близько години. Учасники творчого вечора наголошують, це найменше, що вони можуть зробити, аби уславити подвиг українських добровольців. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».